тарифи на енергію, вони постійно зростають, і це тенденція, світова тенденція. А для цього люди вже придумали механізм, який діє більше, ніж чверть століття в Західній Європі, в Східній Європі. Мова йде про, в першу чергу, це утеплення, це термомодернізацію, це енергоефективність, яка сьогодні дуже популярна стає і на території України. Якщо мова йде про електричну енергію, так, то за програмою Держенергоефективності, яку ми започаткували в кінці 2014 року, сьогодні в нас багато домогосподарств, в тому числі багатоповерхових будинків, бере кредити і встановлює енергозберігаючі лампи, системи освітлення, міняє в себе в під'їздах, і ця тенденція продовжується і набирає дуже позитивну динаміку. Але економлять не лише електричну енергію, економлять газ, економлять тепло. І немає на сьогоднішній день жодного матеріалу для утеплення або технології для утеплення, на яку б Держенергоефективності не надавало співфінансування. А чи вистачить взагалі ось таких кредитів, пільгових кредитів для населення? Тобто їх можна і далі, оформлювати? Так. В минулому році було за один рік оформлено на 1 мільярд 300 мільйонів гривень теплих кредитів. Скористалися теплими кредитами приблизно 100 тисяч сімей. З них 206 багатоповерхових будинків, які почали протягом останніх 3 місяців минулого року дуже серйозно активізуватися. А в цьому році ми надіємося, що буде не менше, ніж 3,5 мільярди гривень видано на утеплення домогосподарства. Ми зустрічали таку цифру, що в утепленні сьогодні нуждається порядка 85 многоэтажних, 85% всіх многоэтажок, які є в країні. Тобто, виходить, що поле не пахане. Так, це досить величезний потенціал. 80% як мінімум потребує термомодернізації. І це великий участок як для бізнесу. І це добре, це робочі місця додаткові, це точка росту нашої української економіки. І це можливість для тих домогосподарств, які сьогодні живуть в багатоповерхівках, але вони побудовані в 60-ті, 70-ті роки, зробити своє життя комфортніше, тепліше і за невеликі гроші. Оскільки вони йдуть в банк, беруть кредит в гривнях, не в валюті, а в гривнях. Так. Держенергоефективності сьогодні відшкодовує для багатоповерхівок 40% від тіла кредиту. Це немаленька сума. Скажу більше, за нашою ініціативою в нас є домовленості з органами місцевого самоврядування, і за минулий рік було прийнято 85 муніципальних програм, які відшкодовують ще й відсотки по залишкам на те тіло кредиту, яке ми відшкодували. Тобто ми відшкодовуємо 40% тіла кредиту, решта 60% це йдуть щомісяця відсотки, і муніципалітети їм відшкодовують. В цьому році ще додатково близько 120 муніципалітетів запроваджують такі програми. Тобто населенню дуже вигідно.